Вони спосіб знайшли, щоб у ногу з часами йти. На чемпіонаті Європи з дзюдо серед ветеранів, який відбувся у Сараєво, українські майстри татамі здобули одну золоту та дві бронзові медалі. Сильніше виступив Денис Стеценко. 43-річний харків'янин забрав континентальний титул у вазі до 90 кілограмів. Він провів у столиці Боснії і Герцеговини 4 сутички. У попередніх раундах Стеценко прибрав суперників із Молдови та Грузії. У півфіналі Денис засмутив іпоном австрійського дзюдоїста Мартіна Майрнхофера, а у головному поєдинку не залишив шансів французу Грегорі Терезе. Після успішного китка він виконав утримання і здобув чисту перемогу. Нинішнього сезону Стеценко виграв також 2 етапи Кубка Європи, а у 2022 році став чемпіоном світу серед ветеранів. Успіху вік не перешкода. Вихованці харківського бадмінтонного спортивного клубу «Реяль Малалха» та Софія Лаврова стали бронзовими призерками міжнародного турніру серії «Ф'ючерс», який завершився у литовському Паневежисі. Вони піднялися на третю сходинку п'єдесталу у жіночому парному розряді. Змагання вийшли складними. Для харківського дуету це був новий рівень. У стартовому матчі Аль-Малалха та Лаврова здолали представниці Індії у максимально відведених для цього 3 геймах. У чвертьфіналі підопічні заслужених тренерів України Анни Крючкової та Михайла Стеріна перемогли швейцарських спортсменок у 2 партіях, але також у запеклій боротьбі 21-19, 24-22. Продовжити у півфіналі подальше просування турнірною сіткою харків'янкам не вдалося. Аль-Малалха та Лаврова програли майбутнім переможницям турніру француженкам Лілу Шафнер і Марі Сезарі 10-21, 14-21. Поразка не біда для харківських бадмінтоністок, литовська бронза – перша доросла нагорода, тому особливо цінна. У турнірі «Литва Інтернешнл» брали участь понад 300 спортсменів із 40 країн. Поки людину пам'ятають, вона жива. У Змієві відбувся турнір з боксу пам'яті багаторічного директора місцевої ідеї США, відомого тренера, судді міжнародної категорії, майстра спорту СРСР Володимира Мисенка. Змагання проходили за підтримки Зміївської міської ради та Харківської обласної організації Федерації боксу України. До нас завітали сюди його учні Сергій Кундрюков і В'ячеслав Черепанов і передали подарунки для Змійської ідеї США, боксерські мішки і гімнастичну грушу. Ми дуже вдячні Харківській федерації боксу, а іменно віце-президенту Харківської обласної федерації боксу Євгену Васильовичу Долгі. Дякую вам дуже за подарунки. Меморіал Володимира Мисенка зібрав добротний склад. Компанію та конкуренцію юним зміївчанам склали їхні однолітки з Балаклії, Богодухова, Донця, Нової Водолаги та Харкова. Усі бої вийшли цікавими. А яка боротьба, такий результат. Господарі рингу учні Олега Ворони були першими у 8 вагових категоріях. Це майбутнє боксу. Можливо, комусь із учасників турніру вдасться надалі добитися великих перемог. У чемпіонаті України з футзалу в екстралізі стартували вирішальні матчі. Столичний хіт, у якому тон задають харків'яни та колишні гравці харківських клубів, розпочав захист головного національного титулу у фінальній серії з львівською енергією. Обидві домашні зустрічі кияни виграли. У першому поєдинку вони здобули вольову перемогу, дотиснувши гостей в овертаймі 5-2. У другому здолали у післяматчевих пенальті 4-3. Хід «Притул» наблизився до чемпіонства. У бронзовому протистоянні лідерство захопив «Ураган», який двічі переміг в Івано-Франківську київський «Скаяб» футзал 4-3 та 2-0. Далі буде чергові матчі, які можуть закрити обидві серії, заплановано на найближчу суботу. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, спортивні новини, Харків.